зовсім топонімічний текст одразу за Вінницею, там, де кінчається Всесвіт. Перечитує Воннего та Місіму, Гессе, сивий чоловік років 27. Виглядає на 40, очі повні пітьми, живе тихіше води, нижче трави, півроку як звідти. Живий. Його меланхолія майже кожного вечора. Приділяється Міядзакі, гортає Флетчера. Вже тричі брався за Боргеса і двічі за Фауза, бо власне в кіно ніби довга пауза. А буває, що зависає на далекий дим і постійно хоче вернутися туди, де полкові барабани гремлять з валторнами, закривавлені квіти ростуть на чорному, і музика зіймається до небес, де у Господа по ліву руку цвинтар і польовий госпіталь, а по праву живі, як цей вінничан, вже не вбиває, ще не прочав. І Господь опікується живими і мертвими, опікується катами, їхніми жертвами, опікується гнаними і гонителями, опікується врятованими і спасителями. А що він переймається оцим чоловіком із пекельними очима і янгельським ликом, що часто навідується до південного Бога. Говорить із побратимами, земля і пухом, і ніхто не дивується, що цей чоловік щось шепоче на воду крізь склоповік, де під льодом, як серце, пульсує ріка, і набивається вітер в пустий рухах.